5 мільйонів українців пройти через них. І в нас були дні, коли у Львові жило більше 2 мільйонів людей. Тиждень, місяць. Сьогодні Львів приймає 150 тисяч наших українців, які представляють різні міста, різні регіони нашої країни. Як правило, це є Схід, Південь, ну і, звичайно, це є міста, які знаходяться в окупації. Тому особлива увага, звичайно, до Мелітополя, до Маріуполя, до Скадовська. Тому що ніхто не розуміє той біль, коли в моїй хаті сидить ворог. І ти не можеш туди прийти. Тому, звичайно, що всі ми зацікавлені в тому, щоб якомога скоріше можна було деокупувати кожен клаптик нашої землі. І я думаю, що для мене за честь буде одну з перших візитів зробити в Мелітополь. І громада міста Львова з радістю буде долучатися до допомоги, чим зможемо, тому що обожнюю черешню Мелітополь, а тут сказали, що у вас є добрий мед. Ну, а якщо вже мед є, то вже все, тоді вже треба їхати. Чи є ще отакі центри, як Мелітопольський? Ми маємо центр наш міський, який надає послуги для всіх переселенців. Ми маємо дуже багато локацій. Вони, як правило, поєднують людей з різних територій. Але, наприклад, у нас велика така частина живе Сусвячне Діві Марії, так? Маріаполіс, великий простір, а також Скадов зараз відкриває свій простір, то ми допомагаємо всім. Для нас всі рідні, знаєте, для мене є львів'яни, які живуть давно, і є нові львів'яни. Ми їх так називаємо. І ми дуже зацікавлені в тому, щоб була максимальна інтеграція, щоб люди приносили щось своє цікаве з точки зору культури, і ми готові ділитися. У мене дружина, як правило, опікується людьми, які приїхали з різних регіонів. І дуже цікаво, коли пані не дуже добре говорили українською мовою, то які вони вишлися, вони разом почали співати українські пісні. І в них відроджувалися спогади з дитинства. І такі мелодії з'являлися, такі слова слухати знаходили. Тому любов. Знаєте, любов може розтопити будь-який ліс.